Податкова служба України розбирається в дисциплінарному провадженні, відкритому за фактом гучної гулянки волинських податківців. Нагадаємо, наприкінці березня весь керівний склад волинської податкової, включно з її очільником Сергієм Лисоюком, в розпал робочого дня замість працювати відпочивали в заміському комплексі. Там справляла іменини керівниця управління контролю за підакцизними товарами волинської ДПС Ірина Ношкалюк. І поки столичні податківці розбираються з учасниками цієї гулянки, ми ж вирішили познайомити вас з їх деклараціями. Отож, знайомтесь, Юлія Стельмащук, начальниця управління персоналом Волинської податкової. А ще одна із учасниць того самого застілля. Сподіваємось, гості на подарунки для винуватиці свята іменинниці Ірини Ношкалюк не поскупились. Бо ж жінку, якій дарують автомобілі, що відображено в її декларації, якоюсь орхідеєю в горщику вже не здивуєш. На відміну від колеги-іменинниці, Юлію Стельмащук автомобілями в її житті поки ніхто не задарював, придбала собі сама. У квітні 2022 року, працюючи в податковій ще начальником відділу супроводження судових спорів, вона придбала Volkswagen Golf 2007 року випуску за 150 тисяч гривень. Можна сказати, покупка вигідна, бо ж таке авто на спеціалізованих сайтах менше як за 200 ніхто не продає. Але хто ж, як не працівники податкової, знають, де й за скільки і що продається? Ось, наприклад, її колезі та інші учасниці цього сабантую Тетяні Починюк авто Suzuki Vitara 2022 року випуску дісталось майже даром – за якихось 50 тисяч гривень. Тож, як то кажуть, Юлії Стельмащук є ще в кого повчитись. Що ж ще є в начальниці управління персоналом податкової Волині? Скажімо ж так, в порівнянні з тією ж Іриною Ношкалюк декларація дещо скромніша. За 2015 рік там вона вказує дочку і матір, на яку було оформлено земельну ділянку та будинок на 211 квадратів у Луцьку. А ще Форд 2011 року випуску, який належав теж матері. На двох жінки мали заощаджень в сумі 10 тисяч доларів, а спільних доходів, включаючи зарплату дочки в податковій, пенсію матері та її зарплату в ДП «Укрспирт» – 188 тисяч гривень. У 2016-му з декларації пропадає Форд, а матір декларує дохід від відчуження рухомого майна в сумі 20 тисяч. Спільний їх дохід за рік становить вже 210 тисяч гривень, ну і лишаються ще заощадження в валюті, яких уже в 2017-му стає на 1000 доларів менше. В 2018 році матір податківиці знову декларує дохід від продажу якогось рухомого майна на суму 42 тисячі 700 гривень. А в 2019 році дарує дочці половину земельної ділянки та будинку у Луцьку. Вже в декларації за 2020 рік Юлія Стельмащук вказує лише доньку, а ще частини подарованих матір'ю ділянки та будинку. Заробітки жінки в податковій становлять майже 340 тисяч гривень і заощаджень готівкою 6 тисяч доларів. У 2021 році їй в податковій вдалося заробити майже 400 тисяч гривень і підзбирати ще 1000 доларів. Варто зауважити, що весь цей час пані Юлія в податковому на роботу або ходила пішки, або під'їздила громадським транспортом. Між іншим, дуже зручно зупинка якраз навпроти її роботи. Бо ж після продажу Форду матері і до придбання Фольксвагену жодного авто в декларації не було. Між тим, в рік покупки авто готівкових заощаджень податківиці стало вже не 7, а 4 тисячі доларів. Проте минулого року вона таки підзбирала грошей і тепер тримає під матрацом вже 6 тисяч доларів. І може заощадити ще більше, якщо їй не доведеться самій витрачатись, а їй, скажімо так, як і колегам, даруватимуть вартісні речі родичі, або ж продаватимуть їх майже за безцінь якісь інші добрі люди. Бо ж з нинішніми цінами на одну зарплату держслужбовця сильно не розкушуєш. До слова, учасників цього вже знаменитого податкового сабантую посеред будня було більше 10. Тож попереду ще багато цікавих історій про щедрі подарунки, заощадження і вигідні покупки людей, які працюють з нашими податками. Юлія Остапович для новин на часі.